вітаю всіх глядачів телеканалу М-Студіо. Ви дивитеся «Громадський контроль» і сьогодні ми поговоримо про патрульну поліцію. Наближається у нас кінець року і вже потрохи можна підбивати підсумки. З цього приводу ми будемо сьогодні спілкуватися з нашими гостями. Я рада вас вітати, представлю нашим телеглядачам, хто до нас сьогодні завітав. Юрій Марцинишин, начальник управління патрульної поліції у містах Ужгороді та Мукачево. І Марія Туряниця, прес-секретар управління патрульної поліції у містах Ужгороді та Мукачево. Я рада вас вітати. Ну і, напевно, розпочнемо із питання про результати роботи. Ну, звісно, правильно ви відмітили, що підходить рік до завершення, а в нас рік починається з 29 листопада 2015 року. Якраз напередодні ми будемо відзначати символічно вже другу річницю з дня запуску патрульної поліції на теренах Закарпаття. Досить приємно відмічати позитивні результати і зрушення як в кримінальній ситуації, так і в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Розпочну, мабуть, підсумки з деяких цифрових показників, тому що ми основуємося на ті результати, в першу чергу на статистику, яку ми виявляємо. Якщо брати загальну кількість виявлених правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху, то їх у порівнянні з 2016 роком було близько 2,5 тисяч правопорушень таких зафіксовано. В цьому році 2200 порушень у сфері безпеки дорожнього руху. Да, хтось скаже, що спостерігається деяке зменшення. Це можна аргументувати або з дотриманням самих водіїв правил дорожнього руху, а також з тим, що десь кількість екіпажів патрульної поліції, в принципі, це кожному громадянину видно, що певна кількість поменшила. І у зв'язку з цим і відповідна кількість виявлених правопорушень дещо знизилася. Але хочу акцентувати увагу, що для нас немає показників. Тобто поліцейський на вулиці є посадовою особою і в рамках тих обов'язків, тих повноважень, які має, в повній мірі має право або притягати, складати відповідні матеріали, або в рамках того ж самого законодавства зробити усне зауваження, попередження щодо тих чи інших правопорушень. Найбільш резонансними правопорушеннями, звісно, є це керування в нетверезому стані. Так, за 2016 рік було виявлено 1246 таких правопорушень. Це я підвожу підсумки за 10 місяців поточного року у порівнянні з минулим роком. Протягом 2017 року це 806 таких фактів. Да, спостерігається дещо зменшення керування в нетверезому стані. Відповідно, протягом цього періоду ми знаємо, що в законодавстві відбулись певні зміни. У зв'язку із цим однозначно є вплив на самих учасників дорожнього руху щодо зменшення випадків таких правопорушень. Що стосується винесення постанов, це за інші правопорушення, які є у сфері безпеки дорожнього руху, то минулого року було близько 15 тисяч таких фактів. Цього року за 10 місяців задокументовано 10 800 правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху. Позитивно, що би хотів відмітити динаміку ще щодо сплачених штрафів за накладення адміністративного правопорушення. Так, минулого року було накладено близько 4 200 000 на суму штрафів накладено. Цього року близько 2,5 мільйонів. Сума сплачених минулого року спостерігалася близько 54% від загальної суми накладених. Цього року дещо більш свідомо громадяни сплачують, це близько 70% від загальної кількості накладених штрафів сплачено. Тобто є, знову ж таки, позитивна динаміка, що люди десь змирюються або визнають ті чи інші правопорушення і свідомо сплачують накладені штрафи. Дещо ще в двох словах, що стосується кримінальних правопорушень, які виявляються. Загалом за 10 місяців, це поточного року, було задокументовано кримінальних правопорушень 6148. З них розкрито 1687. Серед цих розкритих загалом, це і патрульна поліція, і поліція, скажімо так, відділів, відділень, тобто на нашій території, де ми спільно співпрацюємо. Безпосередньо патрульної поліції, працівниками патрульної поліції було розкрито 667 таких правопорушень, що складає від загальної кількості розкритих близько 40%. Це теж, в принципі, позитивна динаміка, бо це для нас в пріоритеті розкриття будь-яких злочинів кримінального правопорушення по гарячим слідам. Є ряд інших, я вже так в деталях не був, загалом такі цифри, де
наприклад, якщо вбивство було патрульними поліцейськими розкрито із 7, на нашій території обслуговування 2 вбивства було розкрито патрульною поліцією. Це 29% від загального розкриття. Щодо грабежів, 24% із всіх розкритих. Розбої, 13% від загальної кількості розкриття. Незаконне заволодіння автотранспортом, всього трапилось 20 таких кримінальних правопорушень. З них розкрито 4, один розкритий патрульною поліцією. Наркозлочини, що дуже розповсюджені в нас, загалом було виявлено, скажімо, 369 таких наркозлочинів, розкрито 342, із них 277 патрульної поліції. Це складає, ну, найбільший такий результат, ще 81% розкрито патрульної поліції. Ну, це основні, в принципі, результати, напрямки діяльності, на що акцентується увага і зосереджується увага кожного патрульного поліцейського. От хотіла ще запитати, ми говорили трішки про штрафи, говорили про загальні надходження, там 4 мільйони, там 2. От збільшилася кількість все ж таки і, можна сказати, людей, які оплачують ці штрафи. Що роблять з тими, які не оплачують? Є по закону добровільна сплата штрафу до 15 діб. Якщо особа, правопорушник протягом 15 діб не сплатив добровільно цей штраф, сума подвоюється, і на 16 день ці матеріали направляються в Державну виконавчу службу для примусового стягнення того чи іншого правопорушення. Тобто, але вже в подвійному розмірі. Тому закликаю всіх водіїв, які десь були притягнуті до адмінвідповідальності, бажано сплатити в 15-денний термін той мінімальний штраф, який було накладено. Ну і, власне, хочеться мені запитатися про нові проекти, які реалізовує патрульна поліція. Власне, для чого це робиться? Мета, завдання, ну і, можливо, вже є якісь результати. Звичайно, у нас дуже багато проєктів, і основна їх мета – це показати людям, що не варто робити і чому не варто порушувати закон. І це основна також мета – це співпраця у сфері громадськості і, власне, поліції. Показати, що ми відкриті до кожного. Серед нових проєктів останніх можемо виокремити відеороз'яснення. Тобто ми знімаємо різного роду відео, де пояснюємо людям, ось, до прикладу, в останньому ми розповідали про те, що йде різка зміна погодних умов, як водіям поводити себе на дорозі, як поводити себе іншим учасникам дорожнього руху. Акцентували увагу на світлоповертаючих елементах в одязі, особливо у темну пору доби. Цифру патрульних ми запровадили, це також один з останніх наших проєктів. Ми показуємо якісь цікавинки з роботи патрульних саме у форматі цифри. Є в нас дуже багато проєктів, які ми постійно відновлюємо, працюємо, показуємо людям. Це кава-ланч з начальником. Тобто цим проєктом ми показуємо, що керівник патрульної поліції може спілкуватися з людьми не просто на прийомі громадян в кабінеті, а за чашкою кави в затишному кафе. Будь-які питання, ніяких заготовок немає, люди приходять, питають все, що їм цікаво. Це фідбек патрульної поліції. Ми виїжджаємо в міста, так само стоїмо, люди можуть підходити, ставити патрульним будь-які питання, все, що їх цікавить, і, звичайно ж, отримують завжди свою відповідь. Це різноманітні флешмоби. Ми орієнтуємося на те, наприклад, можливо, є якісь проблемні ділянки, де дуже часто стаються ДТП. Ми виїжджаємо на ці ділянки, беремо там, до прикладу, дітей, різноманітні плакати, показуємо водіям, звертаємо їх увагу, щоб вони пристібали пасок, щоб ні в якому разі не сідали за кермо на підпитку тощо. Звичайно, ці всі проекти мають свій зворотній зв'язок, оскільки брати ж ті самі флешмоби до уваги. Діти візьмуть участь, їм вже цікаво, бо вони є учасники, водії звертають увагу, проїжджаючи, чому так багато дітей, учасники флешмобу, і звичайно, десь воно залишиться і в пам'яті в цих же самих підлітків чи, скажімо, школярів, бо вони прийдуть чи будуть їхати з батьками, скажуть: так, мамо, тату, пристібайтеся, бо ми ходили на флешмоб і нам поліцейські казали, що це обов'язково. Тобто ми робимо ставку на те, щоб максимально інформувати суспільство про те, що ми робимо, для чого ми це робимо і для чого це все взагалі людям. Згадали ви про роботу з дітьми. От наскільки велика увага приділяється якраз от цьому елементу?
Та насправді увага приділяється дуже велика, оскільки у нас є людина, інспектор зв'язків з громадськістю Юлія, яка займається безпосередньо дітьми, школами. Щотижня у нас як мінімум 2 дні, коли ми відвідуємо школи, де патрульні безпосередньо спілкуються з дітьми, пояснюють їм правила дорожнього руху, вивчають з ними різноманітні знаки, розповідають про свою роботу, показують службовий автомобіль. І це насправді дуже корисно, тому що навіть брати до уваги ті ж самі правила дорожнього руху, вивчені в такій нестандартній формі. І беручи до уваги те, що діти бачать, що патрульний – проста, чудова людина, яка зможе прийти, поспілкуватися, показати, там, як він працює, що він вміє, що він знає. І насправді дітям це дуже цікаво, особливо автомобіль. Вони дивляться, роздивляються, розпитують. Та інколи навіть там бронежилети вони хочуть поміряти, як це буде. І так, під час таких уроків дуже такий позитивний досвід від самих дітей, що ти не говориш, що вони люблять патрульну поліцію, це надзвичайно приємно. І коли там питаєш про якісь дорожні знаки, чи знаєте, що за знаки, такий ліс рук, всі розповідають, навіть якщо вони точно не знають, вони там по картинці орієнтуються і пояснюють, що за знаки, навіть адаптуються, де в місті є такі знаки, де вони їх бачили. Тобто це чудовий, прекрасний досвід, оскільки це однозначно залишається в пам'яті дітей. І я думаю, що для них це корисно, для того, щоб берегти себе. От якраз заговорили ми вже про професію патрульного. Знаємо, що тепер ведеться набір. Можливо, скажете нам причини, ну і, власне, необхідність. Чи є вона? Ну, я би ще на рахунок дітей додав, тому що щоденно ми аналізуємо нашу діяльність. І коли ми розпочинали діяльність, ми в першу чергу працювали з дорослими, скажімо так, повноцінними громадянами нашого суспільства. І мало зрушень є, якихось позитивних і порозуміння. Навпаки, десь якісь викликало чогось формат. Ну так стереотипно, мабуть, вже складається в нашому суспільстві, в нашому житті з руками. Те, що ми зараз намагаємося поламати цей стереотип, що людина в формі, це в першу чергу має бути якась допомога, це має бути як друга бачити. Ось. І коли ми з дорослою категорією людей спілкуємося, ну немає того результату і того позитиву. Як би ми що не розказували, щоб не які ми не такі, і інші вже, от подивіться на нас, у нас інша форма і так далі. Це малоефективно. І ми замітили, тільки ми пішли в школи, в першу чергу, це вже позитивний результат. На одному із заходів, це практичний приклад такий, на одному із заходів, який ми проводили, приходить жіночка, мати одного із школярів, скажімо так, і дякує. Я такий, дуже приємно вам, а за що? От ви уявляєте, коли ми переходили дорогу, перехрестя, стереотипно так є, машин немає, і ми переходимо. Я йшла з дитиною, і напередодні, ми тільки на червоне світло світиться, подивилися, машин немає, і я йду, дитина рядом, поруч за ручку, дитина мене дергає за ручку, каже, ні, стояти, мама. Вона така в шокі, чого, так, ти ж не бачиш червоне світло? Я така дійсно підняла, подивилася, прийняла, каже, а звідки ти знаєш оцей? А до нас приходили поліцейські, нові поліцейські, пояснили, розказали, і вона така, і, реально в душі було приємно, що і мати зрозуміла оцю суть нашої роботи і суть того, що дитина навчилася, і це правильно. І після того, каже, ми навпаки вже йдемо, дивимося, не порушуємо і так далі. А був інший приклад, коли просто прогулюючись по вулиці, по формі, я особисто йшов, десь повертаючись звідкись, батько з дитиною проходили, і дитина так жахнулася, так з батька сховалася, ми такі там, привіт, все нормально, ми там цей, батько, я вибачаюсь, просто це моя помилка. Так по секрету вам скажу, я просто лякаю, що от будеш погано себе вести, прийде поліція і забере вас, тебе, до дитини. І каже, я кажу, не треба так робити. От така навіть ситуація була банальна, і дитина так злякалася, аж було десь, і таке буває, що лякають. Ну, все ж таки. Тому не треба лякати поліцейськими, ми друзі. Збільшення набору причини і чи є необхідність? Звісно, ми коли запускалися на 29 листопада 2015 року, було 247 патрулів, які вийшли на патрулювання вулиць Закарпаття. На сьогоднішній день, за 2 роки, можна так сказати, загалом звільнилося 41 патрульний. 2 було по порушенням правил дисципліни звільнено, а решта 39 осіб самостійно звільнилося за власним бажанням. 10 працівників патрульної поліції перевелися в інші управління патрульної поліції, в інших містах. І 13 осіб перевелися в головне управління, в інші підрозділи в Закарпатській області. Тому що здобули певний досвід, хтось хоче рости кар'єрно, розвиватися, десь звання і тому подібне. Це, в принципі, логічно.
І взагалі новостворений підрозділ, як практика показує вже, що процес створення або становлення проходить близько 3 років. Ми лише доходимо до стадії 2 років. Тому нам ще рік треба, щоб для того, щоб люди зрозуміли, куди вони попали, чим займаються і що потрібно робити. На сьогоднішній день 66 осіб проходять навчання в першопочаткову, скажімо так, підготовку. І перша частина або перша група близько 28 осіб вже приступить до, після проходження цієї першопочаткової підготовки, 28 грудня вийдуть і приступлять до виконання своїх обов'язків. Необхідність у наборі є і доповнення, і всіх закликаю вступати в лави патрульної поліції, тому що в нас планується розширення на 119 посад додаткових, які в нас вже заплановані введення, але треба під них підібрати, відповідно, нових кандидат. Це 24 особи, створюється так звана група тактично-оперативного реагування, скорочено ТОР. Це посилена група, яка буде, у них трошки інакший графік несення служби, у них трошки краще оснащення, захисне там спеціальне оснащення індивідуальне. От, які вони будуть в таких критичних або резонансних подіях участь? Десь масові бійки, масові безпорядки, масові заходи. В першу чергу будемо залучати цю групу, так звану ТОР. І 88 додаткових посад – це розширення території обслуговування доріг державного значення. Це відрізок дороги від міста Мукачево до Берегова на виїзд на Лужанку, на КПП Лужанку, і від міста Мукачево в сторону до міста Хуста, в тому числі і стаціонарний пост Велика Копаня. Оці території у 2018 році з донабором, з набором, який у нас постійно відбувається, ми плануємо розширення території обслуговування. Тому, звичайно, що є необхідність цьому. Чи часто люди скаржаться, що патрульні не реагують на порушення правил дорожнього руху? Взагалі про скарги людей. Можливо, давайте так краще якось сформулювати запитання. Це досить, дякуємо за запитання. Це досить таке на сьогоднішній день актуальне питання, тому що завжди є дві сторони медалі. Є заявник, який дзвонить, наприклад, на лінію 102 і повідомляє, конкретний приклад можу провести, буквально вчора вечором мені скидають, в соцмережах ми досить активно, ми не ховаємося від кого, відповідаємо навіть на індивідуальні повідомлення, які надходять там, на меседжі, на різними додатками, скажімо так. Людина скидає, що викликала патрульної поліції в місті Ужгороді біля обласної лікарні, конкретно з фотографіями, все. Що викликала патрулі, бо водій зупинився, частково зайняв пішохідний перехід. Викликав і близько 25 хвилин, 30 хвилин, близько 17 хвилин працівники так і не приїхали. Тобто чекав заявник, патрульний не приїхав, і водій ще через 25 хвилин покинув, вийшов спокійно, сів і поїхав. Звичайно, розбираємося в кожній ситуації індивідуально. Підняли ми, коли поступив дзвінок, коли отримав екіпаж. І така цікава статистика, що виклик надійшов на лінію 102 в 11:19. Це зв'язався з оператором. Оператор фіксує цей, набиває так звану карточку правопорушення або карточку виклику. Після цього направляє диспетчеру, який безпосередньо на моніторі бачить розташування всіх екіпажів. І кидає найближчому екіпажі до того місця скоєння правопорушення. По системі 11:19 поступив дзвінок, 11:24 екіпаж підтвердив виклик, в 11:36, тобто через 12 хвилин, прибув на місце. В принципі, 12 хвилин – це допустимі норми, це враховуючи кількість екіпажу і завантаженість вулиць, це оптимальний час, в принципі, доречно. Але людина скаржиться, що проігнорували, що не виїхали, не відреагували і так далі. Тому хочу звернутися, для нас пріоритет – це кримінальні правопорушення. Якщо людину десь грабують, б'ють, там, проникають в квартиру, наприклад, там, я не знаю, там, крадіжки якісь, угон транспортних засобів і так далі, тому подібне, дуже багато, я розумію, розбої часто трапляються, то звичайно, що патрульний навіть поспішається на виклик, бачучи банальну зупинку на пішохідному переході, він автоматично, він розставить для себе пріоритети, він буде ігнорувати. Тому хочеться просто десь до наших громадян і земляків віднестися, щоб з порозумінням відносилися до таких моментів. Бо інша сторона медалі, якщо ми
зупинимося на пішохідному переході, будемо робити зауваження, то інший заявник або та особа, яка потребує допомоги, в першу чергу, яку б'ють, грабують, там, нападають, там, викрали щось, вона автоматично знову ж таки буде скаржитися. І все одно патрульна поліція або поліція загалом буде крайня. Тому ми, в принципі, десь з порозумінням відносимося, входимо в положення громадян, розуміємо, але просимо і зворотнього зв'язку, щоб і нас порозуміти, бо ну, в будь-якому випадку ми знаємо, що ми в будь-якому випадку ми будемо винуваті. Чи ми не вийдемо на правопорушення правил дорожнього руху, чи ми не пробудемо на якісь кримінальні правопорушення, в будь-якому випадку поліція, ну так складається вже об'єктивно, суб'єктивно, поліція буде винна. Але ми, повірте, робимо все для того, аби мінімізувати оцю критику в нашу сторону, і в першу чергу пріоритет – це допомога громадян. Тому що основним критерієм нашої оцінки, нашої діяльності є виключно довіра населення. От поговорили ми так, що десь патрульні не реагують, і, власне, може бути така ситуація, ну, просто кажете, що десь не там пріоритети розставили, от кажете, що в першу чергу реагують на складніші якісь такі випадки, якщо звичайно можна так їх охарактеризувати. Навіть є такий момент, що сам диспетчер, він коли бачить всю картину, тобто екіпаж, де розміщується, і в залежності від дзвінка на лінію 102, навіть якщо всі екіпажі зайняті, ну, виконують те чи інші завдання, диспетчер вправі зняти якесь завдання з інспектором оформлення ДТП. Якщо там буде якийсь грабіж, масова бійка чи якісь безпорядки, він знімає екіпаж з ДТП і направляє в пріоритеті на інше завдання, яке поступає на лінію 102. Тому, звичайно, і люди, які стоять в ДТП, я розумію їх, бо це час, знову ж таки, це можуть бути заторі. Але ми виставляємо в пріоритет тому чи інші правопорушення, як адміністративному, так і кримінальному. Можливо, дасте декілька порад от громадянам, як їм себе поводити. Тобто, зазвичай, коли патрульний хоче там перевірити щось, в нього, напевно, є підстави. Але не всі можуть на це якось нормально зреагувати. Можливо, от як себе необхідно вести? Ну, це також банальне таке питання, звичайно, повсякденне, яке ми зустрічаємося. І дійсно, люди чомусь агресивно і конфліктно сприймають, коли патрульний просить там відкрити кришку багажника, відкрити задні дверці автомобіля. Хоча на основі закону про Нацполіцію ми маємо право проводити поверхневу перевірку як особи, так і транспортного засобу. Звичайно, за згодою особи, чи водія, чи будь-якої іншої особи, ну, будь-якого громадянина. Я, наприклад, якщо законопослушний громадянин, мені не важко перевірити документи, якщо я на законних підставах керую транспортним засобом, якщо на законних підставах я перебуваю в тих чи інших місцях, пред'явив документи, встановили особу, відкрив транспортний засіб, банальна перевірка замовляє 2-3 хвилини, якщо водій йде на співпрацю і є порозуміння. Якщо починається я буду, в патрульного об'єктивно виникають підозри, враховуючи той стан, який в Україні є, що Україна є в стані війни перебуває, об'єктивно на сьогоднішній день в будь-якого патрульного виникають підозри, що особа має можливість тоді щось скривати, щось перевозить такі забронені речі і так далі. Це виключно з метою кожного громадянина безпеки, в першу чергу для його безпеки. Тому порада перша, що не сприймати це якось негативно, чи кожен зразу, я що, бандит там, чи я якийсь злочинець, чи ще ж. Ні, ви простий громадянин, але в першу чергу для того, щоб вас вберегти від якихось негараздів, від якихось там неправомірних дій з боку інших громадян. Тобто йти на конфлікт, виконати ті вимоги, які ставить поліцейський, а він ставить виключно тільки в рамках законного поля, бо в нас інакших вимог немає. От. А якщо десь, на вашу думку, працівник поліції, патрульник поліції в першу чергу десь неправомірно спрацював або поводив себе агресивно, некультурно, нетактовно, невічливо, будь ласка, звертайтесь до нас, ми будемо об'єктивно розглядати всі звернення, тому що вимога в нас одна. При будь-якому спілкуванні патрульний обов'язково включає боді-камеру. І коли приходить звернення громадян, що поліцейський ображав, там, лаявся, поводився грубо, ми піднімаємо відео з боді-камери, ну, повірте, там не завжди воно співає, і в 90% випадків просто чомусь громадянин так, ну, знову ж таки, стереотипно, мабуть, склалося, наговарюючи, як це сказати, тобто наводять, ну, не наклеп так, на патрульного поліцейського, аби десь захистити себе. Це неправильно. Ми готові до діалогу, ми готові до співпраці, ми відкриті в цьому плані і в будь-яких моментах ми надаємо всебічну допомогу всім. Так що будемо раді
і зворотній зв'язок, фідбек мати з будь-яким громадянином. Ну що ж, ось така плідна бесіда у нас сьогодні вийшла. Ще раз нагадаю, хто у нас був у гостях. Юрій Марцинишин, начальник управління патрульної поліції у містах Ужгороді та Мукачево, і Марія Туряниця, прес-секретар управління патрульної поліції у містах Ужгород та Мукачево. Дуже вдячна вам за візит. Сподіваюся, не в останнє ви до нас завітали. І, власне, що хочеться сказати нашим глядачам. Бережіть себе, не порушуйте закон і залишайтесь з нами. Побачимось.